Стало відомо, що один із колишніх вірних соратників Януковича, народний депутат з прокремлівського «Опоблоку», подав звернення до Генеральної прокуратури України, Державного бюро розслідувань, а також до Служби безпеки України з вимогою порушити кримінальну справу проти колишнього голови Верховної Ради України, виконуючого обов'язки президента України в 2014 році Олександра Турчинова. Слухайтесь! Колишні поплічники Януковича вимагають притягнути Олександра Турчинова як одного з лідерів Народного фронту до відповідальності за те, що у 2014 році під час відкритої агресії Російської Федерації проти України він, як Верховний Головнокомандувач Збройних Сил, віддав наказ нашим солдатам захищати Україну, територіальну цілісність і українських громадян від російського окупанта. Прізвище цього колишнього регіонала – Нестор Шуфрич. Шуфрич відомий тим, що багато років перебуває на побігеньках у кума Путіна Медведчука. Ця людина, яка заради свого боса Медведчука і його боса Путіна готова переносити стусани і зневагу від українців, щоби лише з щенячим писком заслужити ласкаву руку господарів на загривку. Народний фронт заявляє, саме завдяки підготовці, мужності і державній позиції Олександра Турчинова ворог отримав відсіч у 2014 році. Інакше могла впасти вся Україна. Кремль планував прорватися суходолом до окупованого Криму і змусити капітулювати нашу незалежність. Це наказ Турчинова захистив мирний Харків, Запоріжжя, Дніпропетровськ, всю лівобережну Україну від окупації і полум'я війни. Це були накази, які дали можливість мешканцям частини Донецької, Луганської областей жити у своїй рідній Україні. Його накази дали час на формування міжнародного антипутінського фронту. Саме за цим наказом десятки тисяч добровольців стали на лінію оборони, захищаючи нашу землю. Світ побачив волю українців до свободи, демократії і руху до європейської сім'ї народів. Як член команди Народного фронту, а також як солдат і офіцер, який знає, що таке війна, який вважав за честь і своїм обов'язком піти на фронт у 2014 році, я хочу звернутися до пана Шуфрича і його господаря. Сьогодні ви вирішили, що настав ваш час, що реванш може відбутися. Деякі обставини після президентських виборів подали вам таку надію. Проте Україна дорого заплатила за власну свободу. Занадто дорого. І це ціна, яка ніколи не дозволить нам забути, хто такі Путін, Медведчук, Шуфрич і вся антиукраїнська камарилья. Народний фронт попереджає колабораціоністів. Заберіть свої брудні лапи від українських державних діячів, від захисників України. Вас чекає таке саме майбутнє, як і зрадника Януковича. Ганьба і життя під арештом. Слава Україні!